Латекс, корсети, батоги, високі чоботи, шкіра, біль, домінація, підкорення. Чому декого це заводить? Що таке фетиш та фетишизм? Які фетиші мають українці? Як інтимні вподобання перемістилися з ліжка на подіум та у масову моду? Це сьогодні обговоримо. Спочатку значення слів «фетиш» та «фетишизм» розглядали суто у релігійному та антропологічному контекстах. Фетишизмом називали культ неживих речей у первісних племен, а фетишем – матеріальний предмет, який обирається людиною або плем'ям за божество. Це, наприклад, могло бути дерево, море, каміння. Та на початку 19 століття значення слова «фетиш» розширилося, і ним стали називати усе, що з тієї чи іншої причини ставало об'єктом ірраціонального поклоніння. Сексолог 19 століття Ріхард фон Крафт Ебінг дав визначення, згідно з яким фетишизм – це збудження від певних рис жінки або від деяких предметів жіночого гардеробу. Та це й не секрет, що багатьох чоловіків приваблюють жіночі штучки, як от туфлі на високих підборах чи певні види білизни. То що, вони усі фетишисти? Ну, родоначальники сексології були схильні думати саме так. Спойлер, вони помилялися. Пізніше люди помітили, що у фетишизму багато спільного також із владою. Кінознавиця Лінда Вільямс зауважила, що у порнографічних фільмах момент «шот» є об'єктом фетишизації. І справді, у 20 столітті фетишизм почав асоціюватися з уявленням про божевільний секс з акцентами на тих чи інших предметах одягу, туфлях на високих підборах, чи туго зашнурованих корсетах, або окремих частинах тіла, наприклад, на стопах чи волосі. Зараз же офіційне визначення фетишизму – це сексуальне збудження у відповідь на предмет або частину тіла, наприклад, взуття на підборах або ноги. Загалом різних людей може збуджувати різне – частини тіла, запахи, окремі предмети. Та ці стереотипні уявлення про фетишизм як якесь відхилення на сексуальному ґрунті треба викорінювати. Бо шкіра, латекс, високі підбори, корсети, татуювання та пірсинг – це вже атрибути моди та поп-культури. І з вами все окей, якщо вас заводить певний тип одягу чи взуття. До речі, а що найбільше заводить українців? Які наші фетиші? Знати це можемо, хіба с**но, до нього і звернімося. У кінці 22-го року сайт Pornhub опублікував підсумки року. У звіті зібрали головні найпопулярніші запити і показники топ-20 країн. Зокрема, і України. Очолює наш топ лесбійське п**но. Як несподівано. No, God, please, no! No! Також українці люблять дорослих жінок. Категорія «Мілф» на другому місці. На третьому місці – аніме. На четвертому – «Гардкорчик», категорія «Жорстко». Також у топ увійшли запити «БДСМ», «Ноги» і «Фемдом». Жіноча домінація. Що ж, фетишистів серед нас багато. І це окей. Ви не є збоченцями, якщо вас заводить щось конкретне. Якщо ви, звісно, не вчиняєте насильницьких дій. І, звичайно, ніколи не забуваємо про активну згоду. А вже тоді втілюйте ваші найпотаємніші бажання. До речі, я навіть знаю, де можна вигідно купити для себе і не тільки класні забавки та білизну. Хочете панчохи? Є класні в різних кольорах. Гартери? Ось вам гартери. Шукаєте іграшки? Є для хлопців, для дівчат та для пар. А ще лубриканти та багато інших приколів. За посиланням в описі обирайте, що подобається. Пишете у Direct, все дуже конфіденційно. Використовуйте промокод на знижку DARKA10. І хочете гратися? Грайтеся! А тепер про те, як наші сексуальні фантазії перемістилися з ліжка на подіуми та вулиці. Одним з найяскравіших жіночих фетиш-образів є домінатрикс. Гадаю, так зрозуміло, що йдеться про жінку, яка домінує. Особлива заслуга у популяризації цього образу у поп-культурі належить телевізійному серіалу «Месники». Актриса Даяна Рік зіграла у ньому Емілі Піл – сильну сексуальну жінку, найвідомішим одягом якої були облягаючий комбінезон із чорної шкіри – кетсьют. 90-ті ознаменувалися відродженням інтересу до стилю Емілі Піл, як до невід'ємної частини моди та ретро-60-х, особливо на облягаючі комбінезони. Тільки от цього разу
Квазімода її представила як героїню-феміністку і порівнювала, наприклад, з жінкою-кішкою. Образ сильної та водночас сексуальної героїні, очевидно, приваблює багатьох жінок, причому не менше, ніж чоловіків. Також дуже на поширення образу домінатрикс серед широкого загалу повпливала бандажна колекція, представлена у 92-му році Джані Версаче, яка викликала масу суперечливих думок. Бо Версаче на подіумі показав табуйовані сексуальні фантазії багатьох. Основними елементами колекції були шкіра, ремені, сітки та металевий декор у контрасті з елегантними сукнями. Частина жінок образилася, звинувативши Версаче у садомазохістській експлуатації жіночності та жіноненависництві. Проте інші сприйняли створений ним образ домінатрикс як звернення до духу сучасних амазонок, таку собі сильну та незалежну жінку от кутюр. Особисто я на боці тих, хто не образився, і цю колекцію вважаю однією з найкращих в історії моди. Сам Версаче стверджував, що жінки сильні, і наполягав на тому, що якщо їм було надано свободу, це передбачає і можливість вільно виявляти власну сексуальну агресію. І я з паном Джані дуже згодна, в тому той весь фемінізм можливості вибору того, що тобі подобається і як тобі подобається. До речі, як не дивно, поширенню БДСМ-тематики в моді ми завдячуємо ще й панкам. Панки – це представники молодіжної субкультури, які бунтували проти уставлених суспільних норм. Яскравий приклад – гурт Sex Pistols. Панківський бунтарський стиль був демонстративно блювотним стилем, увібравши в себе образи, що мали викликати жах та огиду у типових та сірих обивателів, наприклад, собачі нашийники та ланцюги. Серед дизайнерів найбільшою панкухою була Вів'єн Вествуд. Мало хто знає, але у 1974 році вона створила скандально відомий бутик для садомазохістів, бандажистів та фетишистів із назвою «Секс». У ньому продавалися одяг із латексу, шкіряний бандажний одяг та фетиш взуття. Приміщення магазину прикрашали батоги, ланцюги, маски. Вествуд згадувала, що бандажний одяг був тісний на вигляд, але коли ви одягали його на себе, він давав вам відчуття свободи. Сама Вествуд на початку 70-х дотримувалася стилю «Total Sadomaso». Вона носила гумові панчохи на голе тіло з туфлями на шпильці, а пізніше – повноцінний бандаж. Нагадаю, що це 70-ті, період розквіту гіпарства, коли всі поголовно були одягнуті в кльоші і платформи. І це був своєрідний спосіб кинути виклик ортодоксальності в одязі. От хто справжня головна бунтарка фешн-індустрії. А найголовніший чоловік, що зробив БДСМ дуже популярним серед загалу – це Тірі Мюглєр. Але у порівнянні з Вествуд Мюглєр пропонував більш феміністичний підхід до культури БДСМ. Він відтворював образи жінок, що виходили за рамки стереотипів, зображаючи їх максимально сексуальними, сильними та домінуючими над чоловіками. Особливо показовою була його колекція «Весна-літо 92», де латексні брюки, рукавички з ременями, суворі жакети з відкритими грудьми, сукні з численними вирізами та чокери просто кричали відсилками до БДСМ-тематики. Також популяризації БДСМ-естетики ми завдячуємо Мадонні. Її стиль відіграв важливу роль у перетворенні БДСМу на частину мейнстрімної моди. Саме вона першою включила елементи БДСМ-одягу у свій музичний тур «Blonde Ambition» у 90-му році. Найвпізнаваніший її образ цього часу – це корсет із бра-конусом від Жана Поля Готьє, ще одного дизайнера, який акцентував на сексуальності в одязі. У нульові якось фетиш-тематика зникла з моди, а от нещодавно знову повернулася. Брітні, Леді Гага, Ріана, Дуа Ліпа, Кім Кардашіан почали з'являтися на публіці в БДСМ-образах. Також зараз елементи БДСМ-естетики можна знайти у багатьох колекціях. Головними популяризаторами цього стилю є бренди Мюглєр, Гуччі, які регулярно включають у свої лінійки латексні маски, шипи та нашийники, а також Олександр Маквін та Бальман. Зараз все більше жінок та іноді чоловіків включають елементи БДСМ-стилю до повсякденних образів.
Багатьох за це засуджують, особливо жінок, бо, мовляв, вони це роблять виключно для того, щоб більше подобатись чоловікам. Я ж вважаю, що давно вже слід забути про те, що ми одягаємось для того, аби подобатись комусь. Тому, якщо ви подобаєтесь передусім собі, в латексі чи панчохах – на здоров'я. Я от, наприклад, носила панчохи, навіть не виходячи з дому. Так, панчохи купуємо в магазині Поліни, промокод DARUKA10. Па-па!